Вітаю. Я на звіні зброї прапорщик в підвальчику, там на горі тривога почалась. Тому, доки є час, глянемо деякі речі. Ексклюзивна річ – це карабін мілкокаліберний 22 LR, 22 Long Rifle від бразильської компанії Taurus. Але є американському підрозділі в США, який знаходиться, і називається він Rossi. Карабін дуже легкий, дуже ухватистий такий. Тож давайте швиденько про нього щось подивимося, і я скажу якусь свою невеличку думку, якщо у вас цікавить. По зовнішньому огляду пластик дуже непоганий, якісно зроблений, матовий, не рукам не слизько. Є певні виштамбовки для кращого хвату, є виємки теж для хвату. Також зверніть увагу, є під антапки на ложе і на прикладі спеціальні петлі, і сюди, до речі, можна поставити сошки Harris і невеличку оптику, і таким чином стріляти. До речі, про оптику, тут, на жаль, не планка Пікатіні, а ластохвіст шириною 11 мм, тому треба це враховувати при виборі оптичного прицілу, наприклад. Ствольна коробка алюмінієва, затвор сталевий, і це мілкокаліберний карабін, який працює по принципу вільного затвору. Ось така от рукояточка. Цікаво, як бачите, є затворна затримка. Тобто, коли у вас закінчуються патрони, карабін стає на затворну затримку. Можете або таким чином витягти магазин, або по тактичному. По-нашому, по-бразильськи, можна піти в, як вони називаються, в джунглі, де много-много диких обезьян в Бразилії, і вони як пригнуть, тому треба відстрілюватись. Але це все-таки американський підрозділ Таурусу, і виготовляється цей карабін в США. Називається Rossi модел RS-22. Якщо комусь цікаво і буде видно, ось тут все написано, можете трошки чіпнути. Ствол повністю сталевий, 16 дюймів, і зверніть увагу, спереду є втоплений зріз ствола, це для того, щоб не пошкодити сам кульний вихід. Тобто продумано, і враховуючи невелику ціну цього карабіну, то дуже непогано, до речі, зроблено. При ціні, я зразу скажу, повністю ціну не буду називати, тому що YouTube може бан кинути чи страйк. Не можна зараз таке робити. Але ціна менше 15 тисяч. Так карабіни загалом йдуть там від 20-30 і так далі. Ну, звичайно, Чехії дорогі, але там дерево, все таке, тут все таки пластик. Але як тренувальний для сім'ї, якийсь для плінкінга, карабін дуже і дуже непоганий. Добре, давайте дивитись далі. По ложе прикладу, я вже сказав, дуже зручний у хваті, навіть на велику руку зручно вкладати, що правщі, що шульзі буде. Єдиний мінус все-таки, що так, шульзі теж можна спокійно заряджатися, нічого такого не буде. Пластикова скоба знизу вставляється так само, як і шахта прийому магазину пластикова, а сама скоба, до речі, по структурі підпружинений, схожий на пластик, і все-таки, мабуть, пластик. А от магазин сталевий, зверніть увагу, він дуже схожий на деякі пістолетні моделі. Затворна затримка працює яким чином? Піднімається просто подавач, сюди упирається затвор, коли відходить назад. Все. Магазинчик невеликий, і на відміну теж від деяких мілкашок, де зазвичай є на 5 набоїв магазин, тут 10 набоїв. Комплекту я не бачив, не пам'ятаю, один чи два магазини. Ну, я думаю, якщо прапорщик привозить такі карабіни, то і магазини окремо вони теж будуть завозити. Можливо, є в продажі. Я думаю, в коментарях хлопці з прапорщика напишуть, якщо комусь буде цікаво, чи є додаткові магазини. Тому що один на сенсу якби мало. А от там 2-3, краще 5, щоб були, це правильний варіант. Прицільні, на жаль, пластикові, але зроблені непогано і мають купу регулювань. Колодка мушки пластикова, а ось цей тунель з такими прорізями, щоб світонакопичувальна червона мушка накопичувала, як це не смішно звучить, світло, то зроблені такі випили, ну і трошки легше воно є. Цілик, зелені світонакопичувальні стіки, має регулювання як по вертикалі, так і по горизонталі. Поки що в двох кольорах, як бачите, карабіни, коричневий і олів-драп, тобто олива,
кому які цікаво, можливо, і чорні є, чесно кажучи, не підкажу, це вже треба питати. Я ж не працюю в магазині, я просто, як то кажуть, взяв помацати з вітрини, тому розказую, як то кажуть, як тут. Отже, кому цікаво, можете прийти в магазин зброї «Прапорщик» і сказати, що ви від Андрія Забіла. Ви отримаєте ще додаткову знижку. Про це ви зможете у хлопців дізнатись. І я думаю, ви не будете розчаровані. Тобто дуже дешево можна взяти цей карабін. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями на відео на канал. Також підписуйтесь на мої соцмережі. Там я часто знімаю якісь коротиші, як анонси, ви зможете просто знати, що найближчим часом, яке відео вийде, щоб задати якісь питання. Все, дякую за увагу, щасливо, бувайте.